Волонтери громадської організації «Схід і Захід єдині» зараз перебувають на Сході. Вони привезли військовим 28 тонн допомоги. Свою 23-ю поїздку в зону АТО присвятили річниці бою під Крутами, тож там, на Сході, ходою вшанували крутянців. Рейд присвячений пам'яті героїв Крут волонтерської групи «Схід та Захід єдині». 23-й за номером завдяки нашим координаторам Василю Коньку, Едуарду Хатмуліну, активісту Миколі Дерецькому і всім іншим благодійникам групи на передові пости доставляється мінеральна вода, овочі, цибуля, крупи, тушонка і багато-багато чого іншого, всього, що потребують наші підрозділи на передових позиціях. Група за два дні розвантажила машини, фури і пройшлася маршем по Торське, Краматорськ, піски шахту і інші підрозділи, не буду називати наші війська, які ми відвідали. Настрій групи бойовий, працюють добре усі. Будемо на цьому тижні відвідувати ще гарячі точки на лінії розмежування російсько-української війни на сході України. Усім тернополянам, хто долучився до цього рейду, хто нам допоміг, дуже велике спасибі. Дякую за увагу. Всього найкращого, Ігор Крочок, прес-секретар волонтерської групи «Схід та Захід єдині».